Соляна копальня у Величці поблизу Кракова – цілий підземний світ. Побачити його поспішають туристи з різних країн. Останній, 9-й рівень шахти, розташований на глибині понад 300 метрів. Проте туристів пускають лише на 3-й – на глибину 135 метрів. Перша перевірка фізичної форми – 380 сходинок. Ці чорні плями на сходах – не недоліки деревини. Все це жуйки. Окрім реалій, тут повсюди панують легенди. Одна з них – про принцесу Кінгу, дочку угорського короля, заручену з польським князем Болеславом Стедливим. Коли збиралася вже їхати на весілля, то попросила батька, щоб подарував їй сіль. Солі не вистачало в Польщі, сіль була на вагу золота. І Бале IV їй подарував шахту соляну, а вона туди кинула заручинову обручку і поїхала в Польщу. Взяла з собою придворних, лицарів, шахтарів. І коли наближалася до Кракова, нашій місцевості Величці зупинилася, і серце їй підказало, що в місці, де джерельце соляної водички виходило на поверхню, треба вирити колодязь. Шахтарі, коли почали довбати колодязь, знайшли кусок солі, а в тій солі заручинова обручка. Легенда красива, проте це лише легенда. Насправді ж на місці копальні колись було морем, а поклади солі у Величці знайшли люди, які випарювали сіль із джерельної води. Сама шахта існує з 13 століття, проте Кінга завдяки легенді стала покровителькою шахтарів-солекопів. Сама Кінга була канонізована, а її іменем названа Велика каплиця, власноруч зроблена шахтарями. І хоча розташована камера на 100-метровій глибині, тут і нині проходять відправи. Саме тому і сам інтер'єр має релігійну тематику. На стінах барельєфи, викарбовані із солі. Один із них – соляна копія таємної вечері Леонардо да Вінчі. Розміри соляної камери вражають. Висота 12 метрів, довжина 54. Аби утворити таку порожнину, шахтарі видобули 22 тонни солі. Поряд з грандіозністю вражають деталі. На перший погляд – кришталеві люстри, повністю зроблені з солі. З неї ж вирізана бруківка на підлозі. Соляна стеля, стіни і навіть підлога. Кілька століть тому таке місце вважалося справжньою скарбницею, бо й сама сіль була на вагу золота. Нині видобувати сіль із соляних копалень нерентабельно, проте вони все ж продовжують приносити прибуток завдяки туристам. Не відлякує туристів і 3-кілометровий маршрут, бо на кожному кроці відтворене життя і розбудова копальні у різні часи. Вона й досі діє, хоча найдавніша в Європі. Про те, як розвивалось соледобування у Польщі і який внесок зробило у розбудову країни, дивіться в наступних сюжетах.